Скандали з кріобанками. Парламентарі протягом кількох тижнів мають виправити законодавчу колізію і прибрати з закону норму щодо утилізації клініками замороженого біоматеріалу загиблих військових. Нагадаю, цей документ набуде чинності 23 березня, а сама тема дістала розголосу після того, як до адвокатки Олени Бабич звернулася вдова бійця, який перед загибеллю кріоконсервував сперму. Жінка пішла до клініки, де її попередили, що з березня біоматеріал утилізують. Даніл Синіса розкаже про все по порядку. Історія з кріоконсервацією біоматеріалу військовослужбовців набула розголосу минулого тижня. Після того, як адвокатка Олена Бабич оприлюднила допис на своїй сторінці у Фейсбук. В ньому правозахисниця розповіла про звернення від дружини загиблого бійця. Буцімто через зміни до законів клініка, де зберігалася сперма чоловіка, відмовила у наданні біоматеріалу для подальшого запліднення, посилаючись на новий закон. Кріоконсервували сперму перед тим, як йти на фронт. Оформили всі необхідні документи. Чоловік загинув. Наші законодавці прийняли закон, яким заборонили використовувати сперму військового після його загибелі. З березня клініки будуть зобов'язані її утилізувати. Законопроект про забезпечення прав учасників війни на біологічне, посттравматичне батьківство чи материнство нардепи ухвалили в листопаді минулого року. Набуде чинності документ 23 березня. Його основна мета – це надання на час дії воєнного стану військовим права на безоплатне здійснення забору, кріоконсервацію та зберігання їхніх репродуктивних клітин на випадок втрати репродуктивної функції під час захисту країни. Але... У разі загибелі або визнання померлою в установленому порядку особи, репродуктивні клітини, якої зберігаються, їх зберігання припиняється з подальшою утилізацією. Саме на цю поправку і посилаються приватні клініки, відмовляючи у видачі біоматеріалів. У Міністерстві охорони здоров'я відреагували на ситуацію, визнавши, що у документах дійсно є розбіжність. У березні набуде чинності прийнятий парламентом закон, який дозволяє родинам військових безоплатно зберегти репродуктивні клітини та використати їх для продовження роду наших захисників. Те, що в цьому законі не передбачено такої ж можливості для тих, хто загинув. Законодавча колізія. У парламенту є півтора місяця, щоб виправити ганебну помилку, якою хочуть позбавити жінок можливості мати дитину від коханого, який загинув на фронті. До 23 березня 2024 ніякої утилізації не буде. Про те, що депутати незабаром свою помилку виправлять, днями заявив і автор поправки до закону Михайло Радуцький. Даніл Снісер, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини». Далі поговоримо із автором поправки, що ж саме і коли планує змінити Верховна Рада у законі про кріобанки, розпитаємо у Михайла Радуцького, нардепа з фракції «Слуга народу», голови Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Пане Михайло, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, доброго дня. Пане Михайле, от, власне, у березні має вступити в силу закон, який дозволяє родинам військових безоплатно зберігати репродуктивні клітини та використовувати їх. Те, що в цьому законі не передбачено такої ж можливості для тих, хто загинув, це законодавча колізія? Це законодавча колізія. Перше, давайте почнемо з першого. Коли ви розповідаєте про дописи, по-перше, ніхто, одна клініка не має утилізовувати біоматеріал наших загиблих героїв, і такого права їй ніхто не надавав. Це перше. І ніхто не збирається знищувати цей біоматеріал. По-друге, в назві закону, якщо читати закон, то там йде мова про порушення репродуктивних функцій у разі травми, у разі поранення. Тому в цьому законі все, що стосується наших військовослужбовців для зберігання біоматеріалу на предмет потім запліднення, це все врегульовано. Цей закон мав прийматися після закону про допоміжні репродуктивні технології, які якраз регулювали постмортальне запліднення. І в зв'язку з тим, що Рада не проголосувала перший закон, в другому відбулася така юридична колізія. Ця колізія пов'язана з тим, що якщо людина загинула, то всі доручення, які вона надала при житті, вони є недійсними. Це 281 стаття Цивільного кодексу України. Саме зараз, і це і планувалось,
по часу воно було розплановане, ці законопроекти готові, зміни до цивільного кодексу, щоб наші герої, їх родини, їх дружини могли мати можливість зберегти біоматеріал навіть після загибелі. Але для цього це не медичний закон, це закон зміни до закону про цивільний кодекс. Відбулись вже два засідання комітетів, правового комітету і комітету соціального захисту, де вже підтримані ці зміни, і вони найближчим часом будуть проголосовані в Верховній Раді. Судячи з того, що практично всі фракції, депутати всіх фракцій, а також їх керівники або заступники керівників є співавторами цих законопроєктів, я не думаю, що в залі будуть проблеми. Тому будемо так казати, зрада, вона відміняється, вона і не планувалася. Пане Михайло, от ви сказали, що головна колізія, одна з головних колізій була в тому, що якщо військовий загинув, то немає його, так би мовити, юридичного підпису про те, що він от погоджується, щоб його біоматеріал був використаний. Не так. А що саме? Це не стосується саме військових. Да? Люба людина, яка залишає доручення, да, або якісь документи, згоду на те, що його біоматеріал може використовуватись, це все стосується людей живих. На жаль, цивільний кодекс, це не тільки про військових, да? Цивільний кодекс України, як і практично всіх країн світу, після смерті людини такі доручення не є дійсними. Дійсним залишається тільки заповіт. Тому зараз є виправлення в цивільний кодекс і виправлення в перелік документів, які має підписати людина, коли вона здає свій біоматеріал на зберігання. Ще раз кажу, цей закон писався для живих, які могли отримати поранення. Зараз це питання, воно теж буде вирішено. І ця колізія, про неї знали і готували зміни для того, щоб цю колізію прибрати у випадку загибелі. В Ізраїлі, наприклад, якщо я не помиляюся, таку функцію на себе можуть взяти рідні цієї людини, яка загинула. У нас можливий такий в Ізраїлі? У нас можливий такий варіант? Дивіться, в Ізраїлі, до речі, постмортальні, там йдуть великі дискусії сьогодні. Там це вимагають родини загиблих, щоб дозволили таке рішення. Але ще в Ізраїлі також закон не проголосований. Останнє рішення Європейського суду з прав людини також не знайшли рішення. Це стосується не нашої країни, там у Франції, в Чехії були такі самі випадки. І там ЄСПЧ теж прийняла рішення, по якому треба зміни до цивільного кодексу, саме змінити правила, да, якщо людина померла. Саме цим займається сьогодні український парламент і планував займатися, і це буде вирішено. І ми сподіваємося, що це така, знаєте, це рішення сьогодення, але є закон про допоміжні репродуктивні технології, які уряд планує подати в Верховну Раду цього року, щоб вирівняти це питання не тільки для військових, а й для всіх громадян України. А яка буде запропонована от процедура всього цього, цієї згоди? Скоріше за все, це буде введено поняття заповіт на використання біоматеріалів. Саме не доручення, не якась згода, да? А саме заповіт. Іншого сьогодні юридично не існує. Хоча сьогодні ми вчора мали останнє там 5-й вечора. Ми збирали знову там два комітети: комітет соціальної політики, який є головним посаді саме по соціальним гарантіям для військових, і правовий комітет, який займається розглядом саме змін до цивільного кодексу. І от поки бачимо, що це саме зміни по пакету документів, які підписує людина, яка здає на зберігання свої біоматеріали. Це стосується не тільки чоловіків, це стосується і жінок. У нас наші герої – це не тільки чоловіки, це і наші жінки. Тому буде, скоріш за все, просто буде запропоновано людям залишати саме документ,
ну, такий самий, як заповіт, нотаріально завірений, для того, щоб, дай Боже, після скіпи людини, яка залишила свій біоматеріал, його могла використовувати дружина. Пане Михайло, чоловік, ну, питання доволі складне. А на вашу думку, які ще важливі суміжні юридичні аспекти важливо врахувати в цьому законопроєкті? Дивіться, на сьогоднішній день юридичних аспектів дуже багато, будемо так казати. Да? Там є питання в церкві, там є питання багато в чому, морально-етичних питань, але на сьогоднішній день є запит суспільства, ми воююча країна, тому в першу чергу ми приймаємо рішення саме для наших героїв військових, це в першу чергу. Да? Інші проблеми, які можуть виникнути, да, це там проблеми потім зі спадком і все інше, на це точно є час, бо до 18 років така дитина має опікунство від свого батька, да, чи матері. І тут це питання не виникне сьогодні, тому там це вже більш такі серйозні зміни, але вони не стосуються саме зберігання біоматеріалів і можливості народити дитину від загиблого героя. Пане Михайло, ви сказали, що законопроект буде проголосований дуже скоро, найближчим терміном, принаймні, коли хоча б перше читання буде? Перше читання буде найближчим часом. Ви ж знаєте, шановні журналісти, що не можна сьогодні казати день, коли збирається Верховна Рада. Добре, дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Михайло Радуцький, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування.